також є сім'ї. У військових також є сім'ї. Вимагаємо терміни служби. Давайте. Вимагаємо демобілізацію. Вимагаємо демобілізацію. У воїнів теж є сім'ї. У воїнів теж є сім'ї. Чоловік пішов з перших днів захищати. Спочатку місто в теробороні, потім вже військо пішов. І все. Пішов. Ми сподівалися, що от восени в нього вже півтори року, як він відслужив, ми сподівалися, що вже почнеться демобілізація, так як за законом це повинно бути. Але все, тихо. Ну, стосовно цього тихо. Я сама з дітьми. Батьки в нас в окупації. Тому от, якщо з ним не дай Бог, що станеться, то все, я залишусь сама. Тому я прийшла сьогодні з закликом до влади підтримати демобілізацію для військових, які служать 18 місяців. Вимагаємо терміни служби. Вимагаємо терміни служби. Ми збираємося на підтримку петиції щодо демобілізації військовослужбовців після 18 місяців служби за бажанням. Петиція, це вже третя петиція, яка набрала необхідну кількість голосів для розгляду, 25 тисяч. І ми привертаємо увагу нашої влади до цього питання. У військових також є сім'ї. У військових також є сім'ї.